житель Миколаєва Андріс, прихожанин Римо-католицького костелу з 2014 року, каже, прийшов на великоднє богослужіння разом з матір'ю. Намагається ходити в храм щонеділі. Я взагалі служу на кадилі, тобто завжди ходжу з кадилом. Це така мій обов'язок такий. Ось. А щодо Пасхи, то це наша така сімейна традиція. Ми постійно ходимо в костел, тобто готуємося заздалегідь за тиждень, печемо паски, ковбаски, робимо все це, щоб все було красиво, збираємо гарний кошик. Дуже приємне свято, таке вознесіння, переродження. Ти відчуваєшся як по-новому. Це як твій новий рік. Ще одна прихожанка Ірина розповідає, ходить в костел вже більше 20 років. Придержуємося католицького катехізису. Тот же календар у нас, і ті ж обичаї. От ми ходили 3 дні на вечірні служби, 3 дні. Дочка от не спала всю ніч, пекла, красила яйця. На заході також були присутні переселенці. Ми прихожани Киселівської громади, костелу, якого вже немає, який розрушили фашисти. Прийшли сьогодні посвятити Пасху. І всіх щиро вітаємо із цим світлим святом. Славимо Бога за його велику жертву, за його любов. Проводив літургію настоятель храму отець Олександр. На ній звучали різноманітні великодні пісні. Далі відбулося освячення страв перед костелом. Традиційно ми святимо хліб, освячуємо м'ясо, освячуємо яєчко, як символ нового життя, і сіль. Це такі традиційні. А що ще додатково приносять? Ну, це вже кожна родина добирає, що до цього пасхального кошика покласти. Більшість парафіян з початком повномасштабної війни переїхали в безпечніші регіони України та за кордон. Але люди потроху повертаються, каже отець Олександр. В порівнянні з прошлим році, коли ми зі страхом, коли падали ракети в Миколаєві, коли звучали ці сирени повітряної тривоги, то було страшно. І було нас маленько, десь до 40 чоловік було, а сьогодні вже 100. Ну, до війни на пасхальне урочистість нас десь було 250 чоловік, повний храм, людей, було багато, всі лавки були зайняті. Настоятель костелу каже, вірить в перемогу України і що незабаром ще більше людей долучатимуться до релігійних заходів. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.